Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Людмилу Денисову не пустили до колонії в російському місті Лабытнанги, де утримують українського режисера Олега Сенцова. Причину відмови не повідомили і заявили, що жодної інформації про стан ув'язненого не нададуть. Денисова заявила, чекає роз'яснень від російського омбудсмена Тетяни Москалькової. Ти зустрілася з начальником колонії? І з начальником управління виконання покарань і мала Мінецького округу. Саме він відмовив мені, що я не можу ні за яких обставин на зустріч з Олегом Сенцовим. Він нічого мені не повідомив, чому саме він відмовляє. Коли я спитала, який стан Олега Сенцова зараз, він сказав, що він не буде розповідати мені, надавати будь-яку інформацію.